Тігрюля готується стати мамою. Біла бенгальська тигриця, яку Ялтинському зоопарку подарували екс-прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, вагітна. Півроку тому тігрюлю видали заміж. Спеціально для неї з Франції привезли нареченого такого ж білосніжного красення. Норвелива кішка, щоправда, не одразу прийняла його залицяння. Молодята сварилися і навіть билися. Співробітники побоювалися, що родини з білих тигрів не вийде. Та Патрісу все ж вдалося завоювати серце тігрюлі. І от вже за кілька днів єдина в Україні пара білих тигрів святкуватиме поповнення в родині. В Ялтинському звіринці цієї події чекають, затамувавши подих, адже білі тигри не лише гарні, а й дуже рідкісні тварини в світі, їх всього 130.